Львівський окружний адміністративний суд заборонив обласній раді оприлюднювати рішення про повноваження облдержадміністрації. Іншими словами, Олега Сала поки не веселятимуть. Нагадаємо, що одразу після прийняття рішення Львівською обласною радою облдержадміністрація звернулася до прокуратури з проханням вивчити рішення, яким облрада забрала в неї раніше делеговані їй повноваження. Обласні обранці також проголосували за розірвання договору з Львівською облдержадміністрацією щодо оренди приміщень на вулиці Венеченка, 18 у Львові. Прокуратура здійснює прокурорський нагляд за дотриманням законів, в тому числі і в діях Львівської обласної ради під час прийняття рішень. Відповідно до результатів голосування за рішення, які мали місце 17 грудня під час засідання сесії, була проведена перевірка і було встановлено, що три рішення не відповідали вимогам чинного законодавства, в зв'язку з чим були подані позови в суд, в Львівський окружний адміністративний суд, про скасування таких рішень і визнання їх протиправними.